вратах висела. Отец наш проклятый, мучить Бога завзято, поднев корона, голова люча, узны спалила, смага пятуча. Вам за мое страшение, Иисус, мне от терпения. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Пане Єзу Христе, любов – Твоя найголовніша заповідь. Где есть любовь, там есть и Ты. Там Бог, надія і радість, сенс життя і збавлення. Хочем подякувати Тобі за Твою любов, за то, що з любові до нас Ты взял крыш наших грехов и пошел на смерть, как нас уратовать. Хочем подякувати за то, що учиш нас досконалой любові, якая пробачає, приносить себе в ахвяру, очищає з грехов. Дякуємо Тобі, Єсу. Який за нас терпіла драга, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація перша. Єсус осуджений на смерть. Кланяемся Тебе, Пане Єсу Христе. Он разреши муку свою, света купил Ты. Пане Єзу, стоим перед Тобою, как подяковать за Твою терпеливость, за неосуджение. Ты мог бы указать кожному з нас на безліч грехов, навіть схованих глибоко у серцях, про які, може, ніхто не ведає. Ты мог бы пролить на их светло, выкрыть, доказать, где ты молчишь, ты не судишь, потому что любишь нас. Дякую Тебе, Єзу, за Твою любов. Який за нас терпіла драга, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація другая. Єсус бере криш. Кланяемся Тебе, Пане Єсу Христе. Бог разреши муку свою, света купил Ты. Это мы повинны были нести той крыш. Нас повинны были бичевать и короновать терниями. Нас повинны были изневажать, бить, принижать. Але з любові до нас, Пане Єзу, Ти взяв усё гэта на себе. Научи нас брать штуденный крыш с любовью до Тебе и до ближнего. Пане Єзу, научи нас любить.
Jaki za nas cierpiała drogą. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Jezus pade pierwszy raz. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz kryszy muku swою, света купил Ты. Шчыра дзякуем Табе, Пане Езу, за гэтае падзенне, за тое, што даеш нам шанс, калі мы падаем пад цяжарам уласных грахоў. Калі нам бывае цяжка, Ты нас разумееш. Ты ведаеш, што часам робім штосьці прыкрае, без злоснага намеру, за ўласнай слабасці. Дзякуем за тое, што Ты падняўся і пайшоў далей, даючы нам прыклад. Цябе падняла любоў да чалавецтва, да кожнага з нас. Пане Езу, навучы нас такой любові. Jaki za nas cierpiała drana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus сустракае свою маці. Кланяемся Табе, Пане Jezu Chryste. Obraz kryszy muku swою, света купил Ты. Дякуем Тебе, Езу, за Наисвятейшую Деву Марию, за ее любовь до Тебе и до нас. С любовью глядите один на одного, с любовью и невимовным болем. Пане Езу, дай ласку, как мы завсёды любили Марию, Твою Мать, как суцяшали ее нашими добрыми учинками. Дякуем Марии за тое, што яна з любов'ю глядзіць на нас, выслухоўвае, калі нам цяжка, падтрымлівае, калі мы несем крыж. Ёй балюча глядзець на нашы грахі, аднак яна па-ранейшаму не адводзіць ад нас позірку, поўнага любові. Яна, нібы духоўна, ускладае на сябе крыж нашых правіннасцей і малітоўна заступаецца за нас, просіць об прабачэнні для кожнага грэшніка. Дякуем Табе, Езу, за заступніцтва Наисвятейшай Девы Марии, за ее постоянную опеку над нами, за ее верность любови. Jaki za nas cierpiała drana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Сымон Киранеец допомагає Єзусу нести криш. Кланяемся Тебе, Пане Єзу Христе. Образ крыши муку свою, света купил Ты. Дякую Тобі, Пане Єзу, за любов, якою Ти дарував Симону Киранейцу. Ён не хотел нести твой крыш, его примусили, однако любовь прикрывает многие грехи и неохоту. Дякую, Езу, за то, что Ты оправдываешь наши слабости, неохоту, давно страх, что нищешь наши желания своей любовью. Дозволяй нам завсёды доконаться до Твоего крыжа, до Твоих терпения и годно нести свою крышу, с любовью допомагаючи іншим.
Jaki za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 6. Weronika wycieraje twarz Jezusa. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz крыши муку свою, света купил ты. Дякуємо, Пані Єзу, за Твоє обличчя, обвиток якого Ти покинув на хустці Вероніки. Дякуємо за людей, які з'являються на нашому життєвому шляху, каб допомогти нам нести криш своєю присутністю побач, подбадьовуючим словом, мудрим порадом, добрим учинком. Дякуємо за усіх спогадливих людей, які на узор Вероніки спонтанно проявляють любов. Єзу, навчи нас бути такими простими, щирими, рухливими, як у кожного чоловіку бачить твой твар и самим быть носителем Твоего обличия. Дякуем, Єзу, за Твою любовь и любовь Вероники. Jaki za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 7. Jezus padає drugi raz. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz крыши муку свою, света купил ты. Дякую тобі, Єзу, за твоє другое падіння. Еще горше, еще больше болючее. Дякую, что ты принял как лед, принижение, штучки, ненависть. Ты принял гневную несправедливость. Не тому, что не было другого выхода. Выход есть завсёды. И он любові, і укинув ту любові. Треба любити усім серцем, усьою душою, як ти полюбив нас. Дякуємо тобі за це, Єзу. Научи нас так любити себе, життя і людей навокруг, щоб з цієї любові черпати сили для дальнейшей дороги. Навіть коли окружають недоброзичливці, коли принижають, штурхають і радуються нашому падінню. Єзу, наповни наше серце любов'ю і научи з її допомогою перемагати усілякі приниження и тяжкости, переодолеть грех и вердаться Тебе, кляниться нашего оздоровления. Кажешь, Єзу, люблю Тебя, доверяю Тебе. Jaki za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 8. Jezus ucieszає jeruzalemskie krzaczy. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz крыши муку свою, света купил ты.
Дякуємо Тобі, Єзу, за слово наставлення. Дякуємо за те, що запрошаєш нас стати у правді, бо правда у Ти, что запрошаешь нас стать, что мы повинны плакать по себе и по детях наших, не по Тебе. Ты святый, Ты уособление любови, а нам это часто хапает. Не хочем учить ее своих детей и рассказываем им про то, как моцно Ты их любишь, настолько, что сажаешься купить кожную душу у власной крови. Пане Єзу, научи нас любить и с любовью крок за кроком управлять усі помилки, усі загани нашого життя. Дякуємо Тобі, Єзу, за любов, яка забуває про себе, клопотиться про наше збавлення. Jaki za nas cierpiał Abraham, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стация 9. Иисус падает 3 раз. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Езу, дякуем за твое сердце. 3. Самое тяжкое падение. И за то, что здолел подняться, коли лето уже здавалося немагчимым. Твоя любовь до нас немає межу. Ти знайшов силу, каб устати, тому що прагнув нашому врятуванню. Дякуємо Тобі, Єзу, і просимо, научи нас любити, особливо тих, кого любити справді тяжко, хто по наших мерках пишется пропащим, кто упал так низко и отошел от Тебя так далеко, что мы нам не лишим думать про его. Мовляв, нехай пропадає. Пане Єзу, научи нас любити, допоможи нам усвідомити, що кожен чоловік, який живе на своїй землі, може знати щастя невертання, може відчути Твою любов, бо Ти ніколи в нас не сумніваєшся. Ти чекаєш і віриш, що ми навчимося любити. Дякую, Єзу, за Твою любов. Jaki za nas cierpiał Abraham, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стация 10. С Иисуса стирается деньги. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Дякуем, Пане Єзу, за то, что стоишь перед нами голым, побитый, скрывавленный, с открытыми ранами. Ты учишь нас, что тело не самое важное. Найважнейшее – это дух, чистіння серця, думок і намірів. У той же час гэта відовішча невымоўклівы пакрок. Ты вучыш, што да цела трэба ставіць пашану. Езу, спашлі на нас духа разважлівасці і цнатлівасці, каб ніколі не насміхаліся з чалавечага цела, не выкарыстоўвалі яго для зла і граху. Пане Езу, навучы нас бачыць у другім чалавеку Тваё аблічча, Тваю любоў.
Jaki za nas cierpiał rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Ukrzyżowanie Jezusa. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Дякую, пане Єзу, за твої руки і ноги, які ти дозволив пробіг до крижа. На тим крижі повинні були помирати ми. Однак твоя любов уратувала нас. І вона завсёды шукає для нас добра і порятунку. Нават калі здаецца, што ты нас пакінуў, што перастаў нас любіць. На жаль, неудачныя мы часто на цябе наракаем, асуджаем цябе пры першым жа выпрабаванні. Ці то хвароба, ці разлад у сям'і, ці любое іншае няшчасце. Бог забыўся пра мяне. Ён мяне карае. Ён не любіць мяне. Каму з нас невядомыя такія думкі? Але ці ж ты перастаў любіць нас, калі мы цябе ўкрыжавалі? Ці ты памёр ад нашых рук, але, здаецца, полюбіў нас яшчэ мацней. Канаючы, ты прасіў нябеснага Айца: «Отче, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». Якая неабсяжная твоя любоў. Нашыя ж хваробы, беды і няшчасці могуць стаць нашым уратаваннем, тым пераломным момантам, калі нарэшце пачуем твой голас і пойдзем за ім да навяртання і сапраўднай любові. Навучы нас, Пане Езу, бачыць і прымаць любоў у цярпенні, у слабасцях, пакутах і немачы. Дай нам зразумець, што ніякі боль і ніякія фізічныя недахопы не з'яўляюцца перашкодай для таго, каб праяўляць і прымаць любоў. Jaki za nas cierpiał rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Jezus помирает на крыже. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Любов, коли тільки висоправдна, буває вельми болючою, тому що любить значить поділити смуток і терпіння інших, нести разом, без тяжкості і випробування до самого кінця. Який боль протинав серце Марії, я і тих немногих, хто зостався стоять під крижем, на яким ти помирала. Это был боль, народжена з любов'ю. Не треба бояться любові тільки тому, що вона буває болючою. Не треба бояться смерті, бо Ісус зробив нас і потуладним її. Пані, дозволь нам прийняти смерть з любов'ю, пам'ятаючи, що Ти відчинив нам браму раю. Наша смерть – это тільки переход від земної недосконалої любові до любові вічної. Дякую Тобі, Єзу, за надію на спознання справді досконалої любові, яку не спостигнув чоловічим розумом. Бо чого Бога не бачила і Бога не чула, і не спознала серце чоловіка, то я Бог подихтував тим, хто любить його. Єзус, дякую Тобі за любов. Дякую, що прагнеш нашу любов. Так, бо Ти сказав, прагну.
який за нас терпів Авраама. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стация 13. Иисуса сдымает с крыша. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Дякуем Тебе, Мария, за любов, з якою Ти приймаєш мертве тіло Єзуса. На протягу всього земного життя Твоего Сина Ты любов'ю згладжувала любые Його невигоди і тяжкості. У Бетлеемской стайне, где Ты народила збавцу, пановали радость и супокой, бо холод и неутульность Ты развеивала своей любовью. Теперь же, здається, вось-вось сканаєш, такую струху викликає смерть улюбленого сина. У голове рой питання: що ви зробили з моїм сином? Чому не прийняли любов? Чому откинули її? Навіщо забыли? И все застаются без отказов. Маті Божия, дякуем Тебе за то, что засталася верной любови до конца. Який за нас терпів Авраам. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стація 14. Єзуса кладуть у гробницю. Кланяємося Тебе, Пане Єсу Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. З любов'ю Тебе поклали в гробницу, годно, спашанный, так, як предписано. Тебе поховали, однако, только на певний час, бо на третий день Ты повстал из мертвых, Ты воскрес. Ты живешь тому, что любишь. Из любови Ты сошел до отклания, как осветить перемогу любови над дьяволом, грехом и смертью. Любовь вечная, и она николи не иная. Дякую Тебе, Єзу, за несмиротную любовь, яка освітляє шлях до неба. Научи нас такої любові. Який за нас терпів Авраам. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Який за нас терпів Авраам. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Який за нас терпів Авраам. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Пане Єсу, хочу усім серця подякувати Тобі за Твою любов. Єсу, Ти нас навчив, даючи нам найважнішу заповідь любові, щоб ми любили Бога, ближнього і самого себе.
Няхай гэтая запаведь стане цэнтрам нашага жыцця. І няхай гэтая любоў вядзе нас да неба. Каб атрымаць адпуст, помолимся в интенциях Отца Святого Франтишка. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Витай, Мария, Полная ласки Пан с тобой, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была справедливу теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Тобі, хто хоче за мною пойти, хай от тебе отречется, хай возьми свой крыж, хай возьми свой крыж и за мною иди, и за мною иди. Тобі, хто хоче за мною пойти, хай от тебе отречется, хай возьми свой крыж, хай возьми свой крыж и за мною иди, и за мною иди. Тобі, хто хоче за мною пойти, хай от тебе отречется, хай возьми свой крыж, хай возьми свой крыж и за мною